По дорозі, як на веселих гірках, доводиться йти та їхати жителям Курського мікрорайону, зокрема на вулиці Ковпака. Таксисти, як тільки чують про місце виклику, неохоче бажають їхати сюди, адже пошкодити дно автомобіля там можна запросто. А під час заморозків чи осінньої багнюки на ковпаківській дорозі можна залишити чи не усі запчастини. Яка ситуація наразі, бачила Анастасія Островкова. Тут неможливо пройти на підборах, матусям з візочками та проїхати на машині, адже дороги тут відсутні. Ми на Ковпака. І таке повторюється щодня. Проїжджаючи вулицю Ковпака, водії кого тільки не згадують. І лихого, і головного дорожника Сум Вегеру. Дорога тут знищена вже давно. Її стан катастрофічний. Я не можу так виразити такі терміни, сказати простими словами. Дорога ужасна. Машина сипеться, любе сипеться вже ж. У місцевих мешканців просто не вистачає слів. Кажуть, що восени місять багнюку, а взимку страждають через кригу. Адже дорогу назвати рівною просто неможливо. Хотілося б, звісно, щоб звернули увагу, особливо на ось цей потоп. Кожен рік тут у нас просто огромне море. І нічого не робиться. Там от скоро вже яма буде, яку там постійно підлатують понемножечку. Що можна сказати? Нічого, бо більш слів немає. Дороги хоч боком котися. Я впала у колію, не могла вибратися з неї. Вся мокра була. Ой, слушайте, я вам розкажу. Дороги ужасні. Ми тут живемо, тут їздити невозможно. Постоянно ями ніхто ніколи не ремонтує. І це наша знімальна група тільки біля будинку на вулиці Курський, проспект 135. Поруч поліклініка номер 4. І пройшовши декілька кроків, вже Ковпака. Знаєте, є такий американський мультик «Даша слідопит». Його полюбляють усі діти. В цьому випадку буду виступати я, Анастасія Островкова. Допоможіть Анастасії Островковій знайти нормальну дорогу на Ковпака. Схоже, що з кожним метром ситуація все гірше і гірше. Біля будинку на Ковпака 17 відсутні тротуари. Тому пішоходи вимушені йти по проїжджій частині. А щоб її обійти, слід подолати квест. До того ж, тут на водіїв чекають крижані гірки. Шановні наші дорожники, знайдіть цю дорогу, зробіть свою роботу. Анастасія Островкова, Олександр Сокол, новини СТС.